Близько 10 мільйонів гривень недоотримав державний бюджет через зловживання чиновників Миколаївської митниці. Про це повідомляє прес-служба ДФС України. 31 жовтня СБУ та ДБР провели обшуки, які стосувалися контрабанди міндобрив із Європи. Вилучена документація підтвердила масштабні порушення. Виявилося, що на Миколаївщині впродовж 2018-2019 років колишнє керівництво обласної митниці та начальники кількох митних постів в інтересах комерційних структур занижували податкові ставки. Наразі тривають слідчі дії та відкрито кримінальне провадження за статтею «Зловживання владою або службовим становищем».